На Донбасі зник український розвідник. Як повідомили у 79-й бригаді, це сталося о 4-й ранку в районі Павлополя. Військовий у цей час виконував бойове завдання на одному зі спостережних постів. Зараз його шукають. За непідтвердженими поки що даними, його взяли в полон. Сьогодні бойовики обстрілювали наші позиції лише один раз поблизу Авдіївки. Ніхто з українських армійців не постраждав. Докладніше про ситуацію на передовій далі. Селище Пєски, що навпроти Донецького аеропорту, до окупованого міста навпроти декілька кілометрів. Зараз розбиті будинки, а тут таких більшість, вкриті густим шаром снігу. Зима не лише вибілює знелюднений населений пункт, але й вносить свої корективи в інтенсивність бойових дій. Стріляють менше, проте й оборона тут міцна та ешелонована, бо напрямок танконебезпечний. У їхні розвідгрупи часто діють. Перекрываем подход к соседям своим. И так же само наши ребята, которые находятся правее от нас, перекрывают подход к нам. Им в голову стрельнуло, нужно выстрелить. Пошли, выстрелили, и все, и дальше сидят у себя в блиндажах. Військові розповідають, нещодавно у супротивника пройшла ротація. Вперше за довгий час на ворожих позиціях з'явився прапор. Схоже, супротивник поки що не освоївся на місцевості. І це на руку військовим. І прилітає гранатомет, СПГ. Ну, вони б'ють неприцільно. Тобто зайшли нові. Флаг, десантура, вони поки ще позиції в них не пристріляні, вони ще поки б'ють випадково. Тобто вони чують, звідки постріли йдуть, туди і б'ють. Спокійно це відносно. Тобто танчик не стріляє, це вже значить спокійно. Артилерія. Тут служить хлопець з Криму, який виїхав з окупованого півострова у 15-му, аби добровольцем піти до Збройних сил і воювати за єдність країни. Я громадянин України і я вважаю, що громадянином країни може називатися той, хто захищає свою країну, коли на її напали. І в мене був загублений приписний. Так, вони сказали, що це не проблема. Потім на Шерлан. Вояк розповідає, про це знає тільки мати. Іншим родичам він не сказав. Мама з розумінням, з батьком я не спілкуюсь. А родичі, то вони, в принципі, не знають. Повернутися додому нині не може. Тож з мамою бачиться лише тоді, коли вона виїжджає з окупованого півострова. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер».